Катаракта – очне захворювання, що характеризується помутнінням кришталика – природної лінзи ока. Здоровий кришталик абсолютно прозорий і еластичний, тому око добре бачить предмети, що знаходяться на віддаленій і близькій відстані. При катаракті біологічна лінза мутніє, а людина бачить нечіткі, розмиті зображення. Раніше катаракта діагностувалася переважно у людей похилого віку. Зараз дуже помолодшала категорія пацієнтів з катарактами. Це пов'язано, мабуть, із ковідним станом, бо катаракти виникають, коли в організмі не вистачає якихось, тобто, коли обмежуються обмінні процеси. І коли нестача вітамінів, мінералів, то тоді і виникають помутнення в кришталики, і вона більш швидко прогресує. З грецької мови назва цього захворювання перекладається як «водоспад», тому що зір затуманюється, а людина бачить, мов би, крізь падаючу воду. Основні симптоми катаракти – метушіння перед очима темних плям, роздвоєння зображення при погляді на будь-яке джерело світла, розпливчастість, що не піддається корекції, погіршення здатності розпізнавати кольори, зниження нічного і сутінкового зору. Лікування катаракти – обов'язковий процес, оскільки активне прогресування хвороби призводить до неминучої сліпоти. Завдяки можливостям, завдяки сучасним технологіям в нашій клініці пацієнти оперуються при вже в тому стані, коли пацієнта не задовольняє ні якість його життя, ні якість його зору. Тобто це буде, може бути навіть така ситуація, що в пацієнта гарний зір вдалину, але йому для читання потрібні окуляри, він не хоче надягати окуляри, йому незручно. В такій ситуації пропонується рефракційна заміна прозорого кришталика, пацієнту імплантується сучасна мультифокальна лінза, яка дає можливість йому не залежати від окулярів. Високий професійний рівень спеціалістів Центру мікрохірургії ока, багатопрофільного медичного центру університетської клініки ОНМЕДу та сучасне обладнання дають можливість проводити операції різної складності, аби повернути пацієнтам не тільки зір, але й покращити якість життя.